здебільшого це старшовікові групи товстолобика, сазана, судака та сома. Ця загибель викликана тим, що відбувається зброс води з греблі Дніпровської ГЕС, і риба, так як вона йде постійно проти течії, звісно, в пікові моменти скиду води, вона може травмуватися та гинути. Тобто це не пов'язано з природними явищами задухи або з антропогенним впливом в плані забруднення водойми. Запорізький рибоохоронний патруль за допомогою приладу так званого оксиметру вимірює рівень розчинного кисню у воді та, звісно, температуру води. Кидаємо, наприклад, сюди і чекаємо, поки він стабілізується. 5,5 або навіть 5. Це гарний показник для усіх видів риб, які мешкають у акваторії річки Дніпро. Через велику кількість, скажімо так, органіки у водоймі та високих температур відбувається так зване цвітіння води. Через масове цвітіння риба, особливо в нічний час та передранковий, вона відчуває нестачу кисню і як наслідок гине. Весняне видопілля закінчилося і здебільшого можливі явища задухи спостерігаються на відокремлених ділянках водойми. Пік, скажімо так, випадків літніх задухів водних біоресурсів, він спостерігається для Запорізької області. Це кінець липня і до середини серпня.